Вітаю, художники! Сьогодні продовжуємо малювати квіти, продовжуємо весняну тему. І в нас буде така не дуже складна живописна робота. Почнемо ми з того, що намітимо квіти. Тут дуже важливо вгадати з розміром. В принципі, ви можете їх намалювати і від себе, десь додати, якщо буде вільне місце десь залишатися. Можна не копіювати, прям де яка квіточка. Але, щоб нам було простіше, не треба було нічого вигадувати, то давайте спробуємо максимально точно їх перенести. Ми можемо подивитися на їх розмір, як вони розташовуються, скільки їх тут. Звісно, що у нас буде одна така квітка побільше, на якій сидить сонечко. І от можна від неї якраз і відштовхуватися. Ось тут в рядочку ніби так вибудувалися три квітки. І ми можемо їх сюди намалювати. А далі паралельно тут іще дві є і тут одна, наприклад. Або ось так якось взяти. Може бути будь-який метод, який вам зручний. Мені здається, що ось тут прям видно ці дві лінії. Тому давайте їх і покажемо. Першу будемо вести десь не від самого куточка, а трішки вище. І дивимося, куди ця лінія, вона так трішки дугою йде. З цього куточка також опускаємося, дивимося, наскільки б її опустити. Тут я не сильно підіймаюся знизу, а тут трішки більше. І легесенько, таку дуже тоненьку лінію малюю. Можна рівно, можна трішки дугою її намалювати. І те саме робимо з оцією лінією. Дивимося, де ця квіточка закінчується, в принципі, десь посередині оцього відрізку. І тут також, мені здається, що також майже посередині, трішки нижче серединки аркуша, ось з цього боку серединка, і можна трішки нижче. І тут також, тобто у нас така доріжка виходить, і ось тут квіти побільше, а тут трішки вужче має бути, ніби та квіточка трішки далі. І тепер ми можемо розрахувати правильний розмір, щоб сюди вписати одну квіточку побільше, і у нас залишиться ще місце для двох по боках. Тому я тут таке легеньке коло малюю. Ми всі квіти зараз будемо показувати у вигляді кола. Так, ця квіточка тут, вона дуже тісно так торкається прям сусідньої цієї центральної. Ми приблизно показуємо, десь копіюємо, десь у нас, звісно, буде не зовсім так. Але дивимось, яка квітка перекриває іншу. Ось це дуже важливо. Чи вони торкаються, чи вони трішки далі одна від одної, там є, видно, зелень якусь, чи вони налазять одна на одну. Наприклад, ось ця велика квітка, вона закриває ось цю. І вона там навіть більш синя така, бо вона в тіні виходить. Тому я тут буду коло малювати ось так, ніби шматочок буде закритий ось цією квіткою. І таке, звісно, неповне коло, вона в нас повністю сюди не влазить, ця квіточка. Далі з іншими простіше трішки. Ось тут в куточку у нас одна велика, також вона повністю має отут по боках не влазити, і вона трішки захована під цією основною. Приблизно якось так десь ми лінію ховаємо за попереднім кружечком, десь вона виходить. Потім це ще будемо підправляти фарбами, всі ці пелюстки вимальовувати. Так. І дивимося, тут у нас є також дві квіточки. Можна більшу спочатку намалювати, вона ледь торкається центральної нашої головної.
І вона теж такого великого ж розміру. Але тут її половинка лише. А половинку ми не бачимо. Так. І одна квіточка поменше, вона її закриває трішки. І вона не торкається оцієї. Так, поменше треба коло намалювати. Навіть ось так якось. Можна ці лінії навіть не витирати. У нас буде дуже живописна робота, багато фарб. Тому гуаш всі ці лінії поперекриває. Тому не будемо витрачати на це час. А зараз покажемо сонечко в цій квітці. Показуємо такий овальчик широченький, сонечко велике, воно майже повністю закриває всю квітку. Так, спробуємо зараз зробити гарний овал. Такий, щоб він був дійсно схожий на сонечко, щоб він не був надто худий чи просто круглий. Так, і ось тут, де голова, тут також можна показати овальчиком голову цю. Половинка овальчика на тулубі, а половинка виходить ось сюди вперед. І вони так мають плавно дуже поєднуватися ось тут. Цей овал голови, він не надто сильно прям так різко виступає вперед. Так. Є. І для себе просто ми можемо розділити ось тут так майже навпіл. Смужечку так трішечки по дузі намалювати. Від центра голови. І туди, ніби крильця. Плямки вже, я думаю, ми потім все це будемо робити. Зараз можна трішки промалювати квіти, щоб нам було легше. Покажемо відразу серединки у квітів. Дивимося, де серединка знаходиться. Вони невеликого розміру, але й не зовсім крихітні ці серединочки. Теж їх показую якимось кружечком, але вони не зовсім правильної форми, тому десь можна якусь таку плямку трішки якось більш цікаво показати. Дивимося, де вона знаходиться. От шукаємо центр нашого кола з тими сторонами, навіть які не видно. І там малюємо серединочку. Серединка може бути не обов'язково по центру, якщо квітка якось повернута до нас не прямо, а трішки боком, наприклад, то серединка може з'їжджати кудись в бік. Так, і тепер, щоб передати ці квіти, потрібно їх роздивитися. У них однакова кількість пелюсток, це 5 пелюсточок. Десь вони зливаються, не видно, там в тіні, наприклад, нам не дуже важливо. А де квіточка на світлі, така світло-блакитна, там ми бачимо, як розділені ці пелюсточки. Їх 5, і це важливо, щоб ми саме ці квіти намалювали. І ось така, ніби з хвостиком, іде пелюсточка. Ну, десь вона просто хвиляста і широка. Десь вони там, особливо де знаходять одна на одну, хвилясті. Але от десь прям видно таку гостреньку штучку на кінчику. Тому зараз важливо розділити їх на 5. Такими поки що рівними смужками, діляночками, ми малюємо 5
пелюсточок. 5 ліній, і якраз у нас буде 5 пелюсток. Так. І я дивлюсь на картинку, де у мене йдуть ці пелюстки, і там якраз намагаюся їх намалювати. У вас може з першого разу не вийти саме 5, наприклад, залишиться багато вільного місця, то потренуйтеся. Десь пелюстка може бути ось тут прям зовсім гостренька, десь побільша. Квіти, вони живі, тому може відрізнятися їх розмір цих пелюсток. Так, ось тут уважно дивимося на цю квітку, на якій сидить сонечко. І де там у нас ці пелюстки? Уявляємо собі тут центр, десь серединка квітки. І саме до неї ми ведемо ці лінії. Їх можна, до речі, до самого краю кола не домальовувати. Вони йдуть ці лінії від центру, а далі пелюстка закруглюється, тому там буде форма змінюватися. Так. Є. Ще у нас тут є зелень. Вона така абстрактна трішки, просто ніби якісь там кольори темно-зелені, зелені, різні переливаються. Але ось тут видно два листочки. От я їх, у мене трішки буде подалі. Ось тут цей листок. Розташуйте його десь в якомусь гарному місці. Так. Він такий широченький у нас. І поруч ще один. Туди прям кудись уходить. І там не видно, нічого не розібрати. Цю роботу ми з вами будемо зараз починати із квітів, не з фону. Ми зробимо зараз такий перший шар фарби. Намітимо форму квітів відразу фарбами. Так, беремо блакитний і змішуємо з білим. І можна доволі багатенько фарби намішати. Нам зараз потрібно зробити якийсь такий середній відтінок блакитного. Тут квіти, вони різним синім намальовані, десь майже білий колір, десь темненький блакитний, а десь просвічується більш світлий. Тому ми зараз щось таке середнє намішаємо, перший такий шар фарби зробимо ним. А далі вже будемо робити десь висвітлювати, десь тіні робити потемніше. Так, я беру блакитний, беру білий і намагаюся підібрати саме таку темноту, як на малюнку. Краще зробити, можливо, як тінь, от темніше, ніж світліше зараз. Хоча це не принципово, але дуже часто малюється від темного, тому можемо почати від нього. Але тут колір блакитний, він не зовсім такий прям небесний, тому я в нього додам іще синього. Змішаємо блакитний та темно-синій, той, що такий більш фіолетовий. Якщо у вас один якийсь синій, беріть його. Я просто хочу зробити якийсь більш схожий на цей, що ми маємо. Так.
Ну, здається, десь так можна прикласти по темноті. Ну, от у мене ще він блакитний, там він синіший, тому я додам іще синього трішки. Якісь мені дуже знайомі ці квіти, але я не знаю, що це. Тому, якщо ви раптом знаєте, що це за квітки, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала на майбутнє. Так, от. Є такий колір. Я порівнюю з оцим темненьким, де він в тінях. І мені здається, він підійде якраз нам. Так, я тут трохи нахлюпала водою. Зараз беремо круглий пензлик, бажано з гострим кінчиком. Круглі вони бувають різні, але квадратним буде не дуже зручно. Якщо будете брати квадратний, то середнього розміру обирайте пензлик. Так, ну ось такий у мене він буде. І зараз починаємо вимальовувати наші пелюсточки. Сильно стараємося на серединку не заходити, щоб вона у нас потім залишилася жовтенькою. Щоб нам не довелося потім жовтим перекривати ось цей блакитний. І дивимося на форму пелюсточок, де ми бачимо її гостреньку. Там от і показуємо гострий кінчик. І замальовуємо. Можна, якщо там десь дуже світла пелюсточка, буде зараз і не замальовувати, не витрачати фарбу. Можна повністю замалювати. Так, от у цієї квітки, ось ці пелюстки, прям дуже такі, ну, як сердечко, так, нижня частинка у сердечка. І доволі густо, але не поспішаючи. Я дивлюся, де темненький синій є. І там малюю. Де дуже білий я бачу, я там можу його і залишити. Нехай буде. Так, тут якось пелюстка так вигнулася дуже. Я буду залишати трішки білі плямки, не тільки для того, щоб зекономити фарбу, а й для того, щоб я не загубила, ну, де ми розділяли наші пелюсточки. Так, ну тут якось теж загнулась пелюстка, ось так вона там кругленька, а ось там ідуть хвильки. Ідеально точно робити зараз не треба. Ми просто приблизно дивимося. Я хочу, щоб цю роботу ви так легко малювали. Не дуже зосереджувалися на якихось дрібних деталях. Так, можна десь і повністю темненько замалювати. Просто уважно зараз намагаємося скопіювати форму пелюсточок. Якщо десь край буде не такий, ми потім ще будемо малювати фон. Тому фоном зможемо підправити пелюстки ось ці всі. Так, оці квіти, вони у нас світлі дуже, але все одно ж треба показати форму їхню. Тому я зараз контур роблю, а саму пелюстку буду зовсім трішки замальовувати. І густенько, густенько це все робимо. Нехай буде товстий шар фарби тут. Закруглюємо пелюсточки. І
якщо бачимо якусь цікаву пелюстку з хвилястим краєм чи гостреньким краєм, от якраз наше завдання зараз не стільки замалювати саму пелюстку от, якось правильно, як показати її форму, щоб ми могли замалювати після цього фон. Ось тут навколо сонечка нашого також уважно дивимося, як іде пелюсточка. І хоча от зараз десь ми малюємо лише одним кольором всі ці квіти поки що, і мазки можуть зливатися десь, ті пелюстки, що ми розділяли, вони, звісно, будуть зливатися. Але я стараюсь робити мазки від центру, коли зафарбовую пелюстку, і це потім допоможе побачити, де у мене одна пелюстка, а де інша. Тобто я по контуру обвожу, і видно цей мазок. А далі, де є можливість, ось так, ніби вздовж пелюсточки. Можна ось тут сонечко знизу обвести. Від нього падає тут прям так чітко видно, така ось закруглена тінь на ці дві пелюстки падає. Тому ми її такою і показуємо. А далі вже самі пелюсточки, дивимося, як вони тут закруглилися. Ми лише приблизно орієнтуємось на те коло, яке малювали спочатку. Зараз уже уважніше. Так, і я не буду ось тут замальовувати, тут дуже світлі ці пелюстки. Я просто їм покажу контур. І вони тут такі гарненькі, цікаві форми. Десь я виходжу за край кола того, що малювала. Головне, щоб у мене загалом квітка була гарненька. Намалювали квіточку, можете поглянути, чи ніде не вийшло так, що якась пелюстка дуже коротенька. Можна зараз все це легко дуже додати фарби, підправити. У нас зараз такий початковий етап, коли можна все дуже легко змінювати. Так. А ось ця квітка і оця, вони в тіні. Тому тут можна сміливо їхні пелюстки замальовувати таким темно-блакитним.
цій роботі ми з вами вчимося бачити відразу відтінок якийсь і в тому місці малювати саме таким відтінком. А там, де його немає, там і не зафарбовувати. Це дуже пришвидшує роботу, ніж коли ви, наприклад, можна зараз всі квіти повністю замалювати блакитним, потім додавати темний, потім світлий. А ми зараз взяли з вами основний колір, темненький, і пробуємо малювати саме там, де темно, а де світло залишати. Те ж саме от зараз будемо робити і з фоном. Можна, і часто так роблять, зафарбувати все якимось одним кольором, а потім вже зверху нашаровувати інші відтінки. А можна дуже уважно роздивлятися і спробувати ставити мазочки, от як пазли, коли ви складаєте, лише в тому місці ставити мазок, де ви бачите цей відтінок. Так ви вчитеся помічати різні відтінки відразу. Це розвиває уважність. Плюс це економить фарби, бо вам не треба все фарбувати одним кольором, потім зверху ще і ще. От. І, звісно, економить час. Бо ви ставите мазок лише там, де є цей колір. І не перемальовуєте по 10 разів одне й те саме місце. У нас залишається, я сподіваюся, у вас також, блакитна ця фарба, бо ми далі якраз з неї будемо робити більш світлу, або може потім більш темно. Так. От зараз я вже домалювала квіти і будемо робити зелень. Тут багато різних відтінків зеленого, тому я пропоную їх зараз намішати. По-перше, я буду їх всі змішувати на основі одного цього яскравого, такого темного зеленого. Можете взяти будь-який інший зелений, ну, бажано не салатовий, щоб він не був дуже світлим. І нам потрібен буде просто він з баночки, але небагато такого яскравого, салатовий, ось тут де світлі листочки, і два відтінки дуже темного. Тому зараз я, мабуть, в три накладу фарби, по так небагато, середнім же пензликом. В один ми додаємо темно-синій. І так, щоб він прям потемнів. І можна прям зробити його доволі синім. Він може бути ось тут прям листочки є. Такі прям вони аж сині. Тому зазвичай, коли змішуємо такий колір морської хвилі, я кажу, що синього дуже багато не треба. Тут можна додавати сміливо синенький, щоб був він навіть не стільки зелений, скільки синій. Щоб ми могли показати гарні тіні. Тіні зазвичай синього відтінку, такого холодного. Тому у нас тут зелень в тіні перетворюється на синій. А тут ще й квіти навколо блакитні. І вони також впливають на зелений колір. І ніби зафарбовують усе навколо себе блакитним. Так, в один додали синій, в інший додаємо чорний. Тут зелень, ось цей фон, він темний прям.
тому. Так, ось такий прям темненький. Небагато я змішала цієї фарби. Сподіваюсь, мені вистачить. Так, і в інший додаємо жовтий. Яскравий жовтий колір. Добре вимиваємо після ось цих темних. І ось так за допомогою одного зеленого і звичайних кольорів у нас утворюється купа різних відтінків зеленого. Так. Жовтого можна спробувати побільше додати. Нехай він буде прям світленький. Завдяки тому, що ми взяли ось цей яскравий зелений, хто брав, і яскравий жовтий, от ось ця суміш утворює найяскравіший салатовий відтінок. Якщо ви будете брати більш темний жовтий, не лимонний, або такий трав'яний якийсь зелений, інший, то там уже буде не такий яскравий салат. А оці два утворюють прям такий кислотний, можливо, салатовий, максимально яскравий, який можна зробити за допомогою гуаші. Тому якщо вам треба яскравий салатовий, завжди змішуйте такий яскравий зелений. Він не дуже реалістичний, але от для салатового підходить добре. Так, і можемо якраз почати. Будемо робити все, весь фон за допомогою середнього пензлика. Такими невеличкими мазками. Ну і не маленькими. Щоб у нас були різні відтіночки. Салатовий у нас тут присутній тільки на ось цих листочках, що ми малювали. Тому я зараз ось так кінчик показую салатовим. І ставлю мазки на ось цей великий листок, що поруч. Так, трішки вздовж нього. Він не зовсім там салатовий, але нехай ми додамо його зараз. Потім будемо затемняти трошки. І ось тут в куточку, там теж є якийсь листочок. Теж гострий кінчик у нього, і від нього отак в бік салатові мазочки. Помалювали цим. В принципі, нам більше особливо салатової не треба. Можна на ось цей тут ще трішки додати. Ось так. І беремо просто з баночки, який у вас колір. І продовжуємо поруч, а десь і на ось цей салатовий додавати ось так вздовж мазочки цим кольором. Десь, щоб вони змішувалися, але в основному вони окремо якось стоять. І тут немає дуже плавних переходів. Так, ось цей листок я прям до верха там десь заходжу на салатовий, десь ні, ось так, так вниз трішки мазочками, бо листок так розташований, я вздовж нього малюю мазки. І наше завдання зараз весь фон закрити різними відтінками. Тому я домальовую цей листок до самого краю. І ось тут внизу також додаю ці мазки майже до самої квітки. Так, і дивлюсь, щоб тут на листочку не було ніде дірочок, там де ось ця світла частина.
є. І так само додаю ось сюди. Теж так швидко, не дуже охайно десь. Якщо колір попередній у вас ще не висох, то це чудово. Вони будуть краще змішуватись, буде такий маленький переходик. Якщо вам хочеться зробити, а фарба підсохла, можна водичкою трішки розмити, щоб, якщо вам подобається, щоб не було дуже помітних мазків десь. Але тут вони можуть бути, і це буде виглядати гарно. Коли зараз малюємо ось тут всюди, то старайтеся не заходити на квіти. Ми спеціально їх уже намалювали, щоб ви бачили, де їх край. І нам потрібно обережненько навколо них заповнити ось цей фон. Ось тут у нас все вгорі дуже темне, там зеленого майже немає. А ось тут трішки щось миготить між ось цими квіточками. Десь між пелюсточок ставимо якісь невеличкі мазочки. Десь от навколо блакитної квіточки. Ну, ми їх будемо, звісно, ще ці квіти уточнювати, тому зараз це так грубо. В принципі, якщо десь потрапить зелений на квітку, не страшно. Взагалі не страшно. Але уважно це все замальовуємо, бо особливо там, якщо ви залишали, як я, ось тут білі плямки, щоб ви не заплуталися. Пам'ятаєте, де були ваші квіти, пригадуйте. Я ось тут у цій дірці між квітами ставлю мазки, але все не замальовую. Ось цей листочок можна підкреслити трішки його контур. Так, внизу дивимося, чи є десь зелений. Ось тут в куточку дуже темно, немає там нічого. Ось тут буквально там пару мазочків поставити. І ось тут є зелененький, так само десь прям підкреслити форму квіточки, десь залишити якусь дірку білу, нічого не чіпати. Так. І схоже, що тут листочок іде ось сюди, в цю сторону, вгору. Трішки додаємо. В основному весь цей колір, що тут внизу, ми зараз будемо іще перекривати більш темним. Так, є. Вимиваємо. Тепер беремо той, що з синім. Зелений ми намішували, такий прям синій. І замальовуємо, що бачимо, таким відтінком. В принципі, практично усе, окрім там є дуже прям темні, такі майже чорні місця, от їх ми не чіпаємо. А все інше ми зараз можемо замалювати ось таким кольором темним. Десь там миготить прям такий аж блакитний в цих тінях в зелені. Але ми його зможемо потім додати наприкінці. Так. Наше завдання зараз замалювати все, що навколо квітів. Уважненько. Ось тут, де ми малювали багато мазків всіляких різних, от так само ми їх і ставимо
зараз і оці сині, зелено-сині. В першу чергу там, де дірка залишилася біла, ми її замальовуємо. Ну і десь мазочок ставиться і на зелений той, що був. Вони так між собою миготять. Десь одним кольором, десь іншим. Так, ось тут вгорі є там якийсь чи листок, чи щось таке, прям дуже синє. Навколо ось цих пелюсточок, їх обережно можна зараз обвести. І ось цю всю частину вгорі ми замальовуємо синім оцим. Ось тут край листочка доволі чітко можна ось цей салатовий підкреслити, а ось з цього боку поставити такі мазки також хаотично, так трішки залізти на зелений. Нехай вони трішки перемішаються, можна навіть водичкою дещось тут згладити. На ось цих листках я пропоную водичкою трішки порозмивати, бо це у нас листок, він один, суцільний листочок, просто що на ньому тут світло, а ось тут іде тінь. І як він переходить зі світлого в тінь, от тут можна трішки позмішувати. Просто вологим пензличком. Щоб не було якогось занадто рівного краю тут. Якби гуаш не так швидко висихала, ми б це зробили відразу, а так вона вже підсохла, тому доводиться зараз додатково розмивати. Так. Цей же синенький ось тут можна по краю теж на цей листок десь додати. Можна там якусь прожилочку намалювати. І ось тут, до речі, прожилочка. І теж трішки якісь мазки водичкою згладити. Щоб у нас в куточку цей листочок якби підіймався туди і зникав ніби теж в тіні. Можна ось тут поставити декілька синіх мазків, вони нам потім знадобляться. І дивимося далі. В ось цих місцях тут також присутній синій. Десь ставимо, десь підкреслюємо пелюсточку. Я трішки залишу ще для отого темного зеленого. Знову ж таки, хаотично тицяємо тут в переміжку, щоб залишився яскравий зелений десь, а десь синенький. Так. І ось в цьому місці тут доволі синє все внизу.
Замалювали. І тепер беремо найтемніший, зелений з чорним. І ним уже замальовуємо все те, що залишилося, або навіть, якщо не залишилось нічого, то все одно додаємо ось тут темно. Завдяки тому, що ми робимо такий тут темний зелений, наші ось ці яскраві листочки виділяються. Так, обережненько його обводимо. А там, де з синім, там тицяємо якось. Тут можна надто обережно і не робити. Головне, дивіться, щоб у вас дірки не залишалися білі. Між квітами нічого не було білого. Так. Є. Я зараз поки що замалюю все те, що біле залишилося на фоні. А далі подивлюсь, може, ще десь зверху на синій той можна додати буде. От якби тут був фон якийсь дуже світлий, то ці квіти, вони б не так гарно виділялися, як на такому темному фоні. Так, ось тут маленька дірочка там залишається. Між пелюсточок десь. Ви зараз можете цими темними кольорами десь якраз підправляти форму у пелюсток. Так. Але уважно зараз дивимося, щоб не замалювати те, що зайве буде, не замалювати десь квітку і нічого не пропустити. Так, і якщо залишився цей темненький, можемо десь іще його зверху, от якісь тіньові місця, там, де був синій або темно-зелений, ще додати. Тут можна не боятися перетемнити фон. Навпаки. Буде добре. От я десь понад краєм пелюсточок можу ще більш темно зробити, але такими мазочками, мазочками. Все коротенькими. Так, ніби десь підкреслюю край якоїсь квіточки. Де бачу, де надто світло вийшло. От туди ставлю декілька мазочків цього темного відтінку. І от така у нас доволі живописна зелень виходить. І при цьому реалістична. Якщо хочеться десь щось згладити, знову ж таки, ви можете спробувати трішки розмити. Ось тут, де ці листочки. Можливо, десь якийсь надто чіткий мазок вийшов, бо не дуже симпатичний. Так. І синій, якщо цей залишився, ви можете його ще десь тицнути. Подивіться, як вам хочеться. І, в принципі, фон ми вже закінчили взагалі. Так, зараз можна відпочити. І потім продовжимо з квітами перетворювати їх на об'єм. Більш на об'ємні квіти. І сонечко замалюємо. Зараз я пропоную замалювати сонечко червоним. Ти
вже пензликом середнім кругленьким. І у мене от зараз я малювала квіти, трішки овальчик схуд. Я додам цьому сонечкові трішки ось так по бокам більше. І теж густенько. Поки що повністю замальовуємо, крім голови. В принципі, тут до краю також можна не домальовувати. Там іде тінь. Причому дуже темна, майже чорна. Але я думаю, що можна зараз замалювати, щоб ми орієнтувалися. Ми зараз не повністю сонечко будемо в усіх деталях малювати, а просто от замалюємо цю його форму. Так. І можемо замалювати серединки жовті у квітів. Можна такими потицяти трішки мазками, як вам зручно. Так. Там ще є темно-жовтий відтінок, але він не обов'язковий. Можете взяти помаранчевий, або вохру, або взагалі нічого. Я зараз додам трішки ось такого темненького жовтого в самий центр ось сюди, ось так потицяю. Можете взяти світло-коричневий. Нам в живописних роботах треба багато різних кольорів, багато відтінків, мазочків. І от саме це ми робимо. Ось ця серединка, вона взагалі майже повністю темна, бо вона квітка сама в тіні там, і серединка також. Так. А в самому центрі там трішки чорненького. Можна взяти менший пензлик, щоб не капнути забагато. Можна тим самим. І от поки мокрі фарби, щоб ця серединка не була надто якось одним рівним кружечком, от нехай вони трішки змішуються. Я їх трішки тицею десь. Так. І різного розміру їх можна зробити. Так. Є. Тепер нам треба замалювати квіти, допрацювати їх. Що ми зараз робимо? Нам потрібно зробити більш світлий колір. Тому я зараз візьму білий і в нього додам трішки ось цього. Я не сюди ж буду додавати білий, бо тут у мене багато фарби і вона мені ще може знадобитися. Я окремо покладу біленький, бо мені потрібен дуже світлий колір, тому а тут треба всю банку білий буде додати, щоб з нього вийшов світлий. Так, багатенько я поклала білого
І звідси тепер додаю сюди блакитного трішки. От один раз я взяла і, в принципі, я так дивлюся, що може й достатньо буде. Нехай він буде світленький. Ну, можна, мабуть, ще трішки, щоб він не зовсім був білим. Білий ми можемо потім бліки ще подавати в кінці. Так, ну такий дуже-дуже світлий він вийшов. Гарний колір. І от тепер там, де я залишала біленьке, я туди додаю ось цей світло-блакитний. Тільки обережно біля серединок, що ми щойно намалювали, щоб вони не розтеклися, не змішалися. Так, і я дивлюсь, де присутній світлий колір на пелюстках. І саме там його малюю. Тут його багато, в принципі. Але і темний має залишатися десь. Так, уважно дивимося. Десь могли пелюстки злитися. І треба їх зараз якраз розділити. От якщо ви залишали білі плямки, то зараз вам буде набагато простіше. Але все одно... Ми їх приблизно десь залишали, тому уважненько дивимося і знову таки підкреслюємо десь гарну форму пелюсточок. І я всі рухи стараюся робити ось так від центру. От зараз ми маємо замалювати уже все і ніде білого не має залишатися. І знову ж таки, бачите, тут мазки помітні. Їх видно. Не треба зараз тут ідеально робити якісь переходи. Обережно-обережно навколо серединок, нагадую. Можете туди близько так і не наближатися. Я підкреслюю форму пелюстки і далі вже мазочками, де потрібно, додаю світленького. А між пелюстками я залишаю темненьку смужечку. І таким чином вони вже розділяються. Якщо темно-блакитний у нас змішувався десь, то тепер от залишається якраз він між цими світлими. І добре. Так, ось ця квітка, вона вся дуже світла. Тут того темного залишається дуже мало. Так. Наше основне завдання зараз, окрім того, що замалювати білі дірки, це розділити на пелюсточки квіти. І уважно передати форму. Ось тут видно, що це одна пелюстка, але тут вона світла, а тут темненький якийсь куточок. Наприклад, і там не треба нічого малювати. Біля серединки, ось тут доволі світло. Тому
Можна просто почекати, поки жовтенький підсохне, а тоді вже туди поближче підмалювати світленьке. Так. От, і наші квіти вже виглядають цікаво. У них вже є серединки і є вже два відтінки, а ми ще будемо додавати два. Тому робота має вийти дуже-дуже гарна. Так, ось тут пелюсточка цієї великої квітки, обережно до сонечка. Але ми його ще ж будемо малювати, тому не страшно. Зручніше малювати те, що знаходиться якби на дальньому плані, потім все ближче і ближче до нас. От у нас тут дальній план, це фон, зелень була. Тепер квіти. І на передньому плані у нас сидить сонечко. Бо інакше, якщо б ми малювали в іншому порядку, то виходить, що ми б намалювали сонечко, його хочеться намалювати, воно таке величеньке, гарненьке, яскраве. Хочеться його намалювати пошвидше, але потім буде дуже складно ці квіти, отут пелюстки вимальовувати. Те ж саме з квітами, наприклад. Якщо б от зараз ми намалювали їх повністю, а потім треба, там, щоб ніде пелюсточка не змінила форму. Дуже буде страшно малювати, щоб нічого не зіпсувати. Так, ось тут по краю ця тінь, вона, хоча тут і напівколом таким, але вона не ідеально рівна. Я такі хвильки їй додаю. І ось ця пелюстка, що тут навколо голови, вона, в принципі, в тіні. Але трішки можна туди і світленького додати. Так, на ось цю квітку можна майже не додавати темного. Ось тут буквально пару мазочків підкреслити цю пелюсточку. І на оці, просто щоб їх трішки розділити. Ось так. Оця пелюстка трішки на світлі, а все інше у нас доволі темне. Так. Та й оця також. Ось тут темненько усе. А ось сюди вже потрапляє якесь світло. Можна десь там, якщо хочеться, додати трішки світленьких мазочків. Але вони в тіні мають бути. От, в принципі, зараз ми і будемо додавати більш темний кольор. Тепер тіні будемо робити на квітах. Якщо у вас тут залишилось небагато фарби, в принципі, у мене її не дуже багато, можна прямо сюди додати темно-синій, тобто її ще затемнити. Якщо багато фарби, то так само, як ми з білим робили, окремо звідси взяти, сюди покласти кудись чисте місце і туди додати темно-синього. Нам потрібно, щоб цей блакитний, яким ми перший раз малювали, він став темніший, але не настільки темний, як в банці синій. Але доволі темненький. Так. І тепер ми можемо підкреслити якісь тіні. Можна взяти, мабуть, менший пензлик.
Хоча можна і цим. Дуже тоненький не беріть. У мене просто маленький, він не дуже тонкий, тому я ним буду. І от ми тепер іще можемо розділяти з вами пелюсточки. Між ними темненько. Причому не просто однією лінією, а десь такими мазками. Десь ми підкреслюємо пелюстку прямо по краю. Я уважно дивлюсь на роботу. І де бачу темний, туди його додаю. Десь від серединки можна щось мазнути. Але от зазвичай тут тіні такі, вони між пелюсток. Або коли одна квітка робить тінь на іншій. Так. Не поспішайте, зараз уважно дивимося. Ось тут, наприклад, квіточка, оця центральна. І вона дає тінь на ту, що під низом. Ось тут. Тут прям темна оця пелюсточка. Ну і ось тут, відповідно, між цими світлими пелюстками також темно. От прям по краю. Я їх ніби обводжу. Можна трішечки ще цю тінь від сонечка затемнити. Нехай вона буде темною. І ось тут, відповідно, також ось ці пелюстки, вони темні-темні. Тут оця нижня квітка, якщо на неї лягла ця, значить вона тут темненька. Додаємо такі. Десь лишається той світлий блакитний, десь ми його закриваємо темнішим. Так. Але тут цього темного синього не дуже багато. Загалом квіти мають лишитися світлезненькими такими. Особливо ті, що десь там на сонечку. На світлі. І де потрібно, де зливаються пелюстки, от ви можете їх зараз розділити темненьким. Так, і на оцю квітку я багатенько додала синього. Так, а на оці дві, відповідно, робимо так само. Оця закриває цю нижню, тому я їй, в принципі, тільки обведу ось так пелюсточки. Ось цій верхній. Десь, от, щоб вони розділилися. І це, бачите, не така якась у мене охайна дуже лінія. Багато різних мазочків. Так. А ось цю тут можна трішки сильніше показати. От якраз під цими пелюстками ми затемнюємо нижню квітку, і у нас тоді вийде все логічно. Буде зрозуміло, що та зверху, ця знизу. Ось тут така тінь сильна. Ну, тобто ця нижня квіточка, вона трішки більше в тіні.
квіти майже готові, ми їм ще додамо бліків. І можливо, можливо, потім ще чорненького, але подумаю я. Давайте зараз відразу вже білий на них поставимо, а потім будемо малювати сонечко. Білого тут небагато, просто от біля серединки, від серединки ніби йдуть такі промінчики ще, чи щось таке, якась така будова у квітки. Є коротенькі мазочки, є довше. І густенько набираємо білий, багато на пензлик. І додаємо яскравості. Саме ось тут біля серединочки. Густенько, так щоб не змішувалася біла фарба з блакитною, яка під низом. Якщо у вас там дуже мокро, то можна це і пізніше буде зробити. Так, і можна на якісь пелюстки, от які на світлі, можна на них додати десь прям мазок. От, наприклад, ця, що тут, де сидить сонечко наше, ось тут по краю, хочеться прям світленького більше. Але, знову ж таки, це вже останні такі у нас мазки на квітах, тому тут важливо не перестаратися. Ось тут, на цій пелюстці і на оцій. Ми таким чином ще більше підкреслюємо контраст між тінню, яка падає ось тут, і оцією пелюсточкою. І від серединки. В основному тут буквально пару мазочків від серединочки. Десь вони подовші, десь коротші. І тепер уже наші квіти остаточно стали такими прям об'ємними дуже. Ті, що по боках квіти, якісь внизу, в куточку, їх можна не дуже так детально промальовувати. Вони є, вони прикрашають роботу, але вони тут не головний персонаж. Ті, які на світлі, ось оці, тут можна трішки більше зусиль, трішки більше відтіночків, постаратися зробити їх більш детально. А те, що на дальньому десь там внизу, там можна не сильно це все робити. Так, я на оцю ще забула додати. Тут трішки все-таки є біленьких мазочків біля центру, лише біля центру. Вона в тіні сама, ця квітка. Так, ну що ж. І от тепер квіти в нас готові. Можливо, щось ще трішки ми на них додамо. Потім зараз вимиваємо. І змішуємо червоний та чорний. Нам потрібно показати тінь, об'єм на тілі у сонечка. Так, я візьму середній пензлик, бо цим це буде довго дуже. Ми вже на фінішній прямій з вами. Так, червоненький, не сильно багато можна його класти. І трішки чорного теж не забагато, щоб було. Він такий має бути темно-бордовий. Щоб сильно, в принципі, відрізнявся від цього червоного. Не трішки темніший, а доволі сильно темний. І
ну не чорний. І ми по краю, ось тут навколо, з середнім пензликом це я роблю, щоб мазок був такий широченький. Трішки я не доходжу до края, нехай там тоненька смужечка червоного лишається. Я ось тут ось так роблю, густенько зараз, і будемо тепер розмивати. Вимиваю, віджимаю пензлик і розмиваю ось цей край, щоб між червоним і ось цим темним у нас тут було дуже-дуже плавно. Можна прямо ось так по овалу цьому і пройтися. Можна і зовнішній край трішки розмити. У нас буде там такий чорний контур у сонечка, тому край ми ще з вами підрівняємо потім. От. Якщо вже пензлик малює, а не розмиває, я його знову вимиваю, щоб він був чистий. І мені потрібно ось тут плавно-плавно добитися максимально такого переходу плавного. Можна зараз взяти знову червоний, бо по мокрій фарбі це робити простіше, і раптом у вас не дуже виходить цей перехід, або просто забагато ось тут попало такого темного. Можна взяти зараз червоний і уже ним іще от зараз згладити цей переходик. Буде набагато простіше. Бо і коричнева це, ну така бордова фарба, і червона у нас мокрі. Поки що на сонечко може бути не сильно схоже. Але нічого. Не переживайте. Так. Беремо тепер тоненький пензлик і чорним замальовуємо голівку. Обережненько. Тонесенько, рівненько, щоб було. Овальчик має бути. Далі ми по контуру трішки обводимо тонесенько. От зараз намагаємося зробити це максимально тоненько. Буде чудово, якщо у вас цей контур буде трішки змішуватися. Із червоним кольором. Так, ось тут прям іде така тінь чорна. Тому я роблю ось так. І ось тут, там, де у нас ми навпіл ділили крильця, де були, ось тут можна ще додати прям чорного. Можна не сильно густо, от, якщо фарба ще не висохла. Ну, вона, в принципі, не могла ще так швидко висохнути у вас. Тому ось тут так посилити тінь з цього боку і ось тут. З цього трішечки. Знизу саме.
тепер малюємо там трішки видно вуса і лапки. Набираємо трішечки фарби, там де ріденька фарба, і згортаємо її в баночку, щоб пензлик був навіть непомітно, що він у фарбі. І вуса коротенькі і дуже широко. Ось тут прямо по боках. Такі вони коротесенькі, трішки загнуті у боки сюди. Так. Лапки я бачу ось тут, позаду тільки дві лапки. Ось тут лапка і ось тут. Так. Є. Тепер нехай вона підсихає, а ми трішки чорненького додамо зовсім трішки, десь от між квітів навколо серединок. Такою хвилястою смужечкою десь обводимо серединку і можна навіть трішки поставити мазочок на темно-синій. Наприклад, там, де вам треба розділити або квіти, або пелюстки. Такий коротесенький, маленький, в саму-саму таку, в саме тіньове місце. Тобто навколо жовтеньких ось цих серединок ставимо якісь хвилясті, коротесенькі мазочки. Не просто обводимо, а такі. Не суцільно повністю. Десь ставимо, десь ні. І між пелюсточок. Там, де був синій колір, от ми на нього і ставимо якийсь десь мазок. Між пелюсток іде одна квітка залазить на іншу. Так ми їх ще більше робимо виразними, щоб вони ще менше у нас зливалися. Так. І от коли обводимо ніби цю серединку, робимо це такими хвилястими рухами, щоб рука тремтіла. Так. Можна десь от обвести, якщо поруч фон темний. Ось тут, наприклад, прям додати чорний на фон. Так, і робимо це, поки у нас не висохне сонечко, щоб ми могли охайно поставити чорні плямки і бліки на ньому. Тому зараз так, не поспішайте. Все одно воно поки висихає, ми нічого не можемо зробити. Ось тут темна дуже тінь на зелені, я туди ще можу крапельку чорного додати. Ось тут, наприклад, мені хочеться розділити оці пелюстки, підкреслити їх. Я тоненько обводжу пелюсточку. Коло серединки прям ніби такі просто крапочки ставлю. Оці квіти, вони в тіні, тому тут сміливо можна додавати чорненький на них. Так, що ж.
От тепер я думаю, що з квітами все. Подивіться на них ще разок. Можливо, щось десь іще захочеться вам, якщо здається, що не надто виділяється квітка чи пелюсточка якась, то підкресліть. Так. А ми вимиваємо цей пензлик добре. І навіть якщо зараз не сильно ще червоний висох, ось тут стоять три бліки. Очі поки що не малюємо, ті білі плями. А ось тут ми можемо поставити один такий довгенький просто блік навколо голови. Ми його потім розділимо чорною смужкою просто. Так. І один блік трішки ось тут в стороні. Ось так прям у мене якраз фарба ще не висохла. Я по колу проводжу. Він такий доволі великий. Зараз він став рожевим. Я вимиваю пензлик. Якщо він у вас чіткий, нехай буде чітка біла плямка. У мене розмилося, але це навіть добре. І вже в центр цієї розмитої плямки я накладаю білий. Так, тільки багато ворушити не треба. Так. Можна зараз ось цей бордовий додати трішки біленького. Трішки. Це не обов'язково, якби, але мені хочеться цю деталь додати, щоб збільшити блиск. Ось тут по краю, між чорним контуром і чорною тінню, йде така світла смужечка. Це теж як блік, але він не такий білий. Тому я трішки відступаю від контура і роблю такі тоненькі мазочки. Особливо ось тут справа. Так. І ось тут. Можна навіть от тут десь поставити. Манесеньки. Так. Чорний там також блищить. Тому було б добре додати туди якийсь теж не блік, але щось таке. Можна взяти синій якийсь ось цей, блакитний. Додати туди крапельку чорного. Це такі вже деталі, ви їх можете і не малювати, просто має бути такий сіро-синій колір. І ось тут в верхній частині голови. Не там, де будуть білі плямки, а ось тут нижче. Я поставлю пару мазочків. Вони ледь помітні, вони такі темно-сірі. Можна трішки світліше зробити. Щоб вони, бо чорна голова, вона також блищить. Можна навіть просто цей світлий блакитний взяти і ось так мазнути. Нам потрібно, щоб сонечко блистіло. Так. Тепер, якщо голова висохла, додаємо ось тут білі плямки попереду.
Якщо вони завеликі вийшли, це не страшно, можна буде підправити потім чорним. Головне, постарайтесь, щоб цей білий у вас не змішувався з чорним зараз. Бо я трішки поспішила, і не дуже біле виходить, таке сірувато. Так. І тепер уже ставимо ось цю центральну тонесеньку смужечку. Спробуйте це зробити одним таким рухом. Так, ось тут біля голови вона ширша. Ми якраз розділяємо на дві плямки. Так, і дивимося, де наші цяточки. Тут одна. Тут. Ці дві трішки ближче одна до одної. Вони не ідеальної форми можуть бути. Так, і одна ось тут. Така велика чорна плямка. Можна зараз очі трішки підправити, якщо потрібно. От зараз уже доробити своє сонечко до ідеального стану. Такі трішки трикутної форми очі. Я от сухим пензликом трішки ніби збираю фарбу з края ось цих плямок чорних. І таким чином у мене вони будуть не такого чіткого контуру. Бо він тут не дуже потрібен. Змішується у мене з тим білим бліком тут фарба. Ось так. В принципі, це все. Якщо потрібно зробити ще якісь виправлення, то можете обережно спробувати. А можете залишити роботу. Вона підсохне, ви відпочинете і тоді свіжим поглядом подивитесь, і, можливо, вас все й влаштує, нічого не треба буде підправляти. Бо інколи дуже складно зупинитися і можна трішки зіпсувати щось. Тому це все, закінчуйте. Якщо сподобалося, обов'язково поставте мені лайк. Можете написати коментар. І якщо взагалі вам подобаються уроки мої, ви регулярно їх дивитеся, то, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Для мене це дуже-дуже важливо. Ну і ви не будете пропускати нові уроки. А ми зустрінемось на наступних заняттях. До зустрічі!